Доброго дня, шановні шанувальники! Я вітаю вас у місті Гнівані на стадіоні «Цукровик» у районі цукрового заводу. І сьогодні вашій увазі матч між командою ФК «Гнівань» та командою «Якушинці». Нагадаю вам, друзі, що ця гра відбувається у рамках чемпіонату Вінницького району, і це у нас вища ліга. В минулому році команда «Гнівань» вдало провела сезон, зайняла перше місце у нижчому дивізіоні і вийшла у вищий дивізіон. Дуже класна, злагоджена команда, молоді гравці. І перший тайм, як ми бачимо, «Гнівань» уже лідирує з рахунком 2-1. Два голи забили гніванчани, і лише одного разу вдалося відмітитись гравцям команди «Якушинці». І ми знову бачимо з вами чудову атаку. По лівому флангу проходить гравець, віддає пас в центр, удар головою, і це, друзі, гол. Гол забиває команда «Гнівань», рахунок стає 3-1. Ми подивимося з вами повтор цього моменту. Прекрасний проход, прекрасний навіс, і захисники команди «Якушинці» лише спостерігають, як гарно грає головою нападник команди «Гнівань», і це Нижник Сергій. Так, друзі, 3-1, і це вже прекрасна, чудова заявка на те, щоб здобути все-таки перемогу у цій грі, друзі. А чесно кажучи, порівняно з першим таймом, команда «Якушинці» трошки вже підсіла, і «Гнівань» явно захопив лідерство. Чудово, дуже злагоджено хлопці грають в пас, пресингують і не дають майже жодних шансів команді супернику на перехоплення м'ячу. Ми бачимо, що відбувається атака за атакою. Гравці дуже гарно рухаються по полю, дуже гарно грають у відборі і постійно пресингують суперника. Таким чином вдається забрати м'яч і починати нову атаку. Чудовий пас, прохід по флангу. Знову перевід, і захисник команди «Якушинців» вибиває м'яч на кутовий. Зараз буде подача кутового. Півзахисник команди «Гнівань» готується подати. І подача, удар головою, і це гол. Але що це? Ні, суддя не зараховує гол. Давайте подивимося повтор і побачимо, що сталося. Так, ми бачимо, що м'яч перетнув лицеву лінію. І, на жаль, це вільний удар від воріт. Так, але чудовий гол, чудова гра головою нападника. І таким чином «Гнівань» міг забити четвертий гол. Що ж, а ми рухаємося далі. І надалі у нас «Гнівань» атакував. І все ближче був до четвертого голу. Ось ми бачимо ще один чудовий момент. Але, на жаль, нападник гнівенської команди не зміг вдало приборкати м'яч і довести цю атаку до влучного удару. Але дуже гарно «Гнівань» грає у пресингу. Ви бачите, як злагоджено грає команда, підхоплюють м'яч. Дуже грубо грали команди «Якушинці», і ось ви бачите от такий грубий поступок, який призводить до стички на полі, і суддя матчу змушений втрутитися в цю ситуацію. Знаєте, це мабуть у нас недоліки все-таки чемпіоната району, тому що лише один суддя на полі, і, на жаль, немає бокових, деякі моменти у нас випадають. Але цього разу ми бачимо, що суддя дуже добре розібрався, і він дає дві жовтих карточки гравцям кожної команди. І таким чином попереджує їх від подалі таких дій. Ну, ми бачимо, що «Гнівень» знову атакує. У нас чудовий перевід на лівий фланг. Більшість атак йшло з лівого флангу. І рухається в центр гравець. І знов удар у нас, ми бачимо, в нижній лівий кут воріт. І воротар був не в змозі врятувати свою команду. Так, дуже чудово розривають захист команди «Якушинці» гравці нашої команди. І вітають один одного, бачите, допомагають гравці один одному, у капітана злетіла пов'язка, її вішують назад. Так, ну, ми рухаємося далі, і знову прекрасна, чудова атака «Гнівання», удар,
підхоплює ще один нападник. Воротар вибиває перекладина у нас. Ще раз навіс, удар головою і знову стійка рятує ворота команди Якушці. Ну це була просто прекрасна комбінація і якимось просто чудом, дивом цей м'яч не опинився в воротах суперника. Дуже злагоджено грають гніванчани, і ви подивіться, що 4 нападника і лише один захисник і воротар у команді суперника. Просто захисники вже втомилися і вже не встигають за нашими нападниками. Ну а це, друзі, наші вболівальники. Подивіться, вони постійно підтримують нашу команду. А на сьогодні у мене все. Я буду прощатися з вами. До нових зустрічей, друзі.